20 лютого відзначають День Героїв Небесної Сотні. Згадати тих, чиї бездихані тіла накривали стягами на Майдані Незалежності, зібралась громада у місті Тячів. Поклали квіти, поки до єдиного на Закарпатті такого пам'ятника Небесній Сотні. Події лютого 2014 року підтвердили незламність, патріотизм та хоробрість української нації. Вони змінили пріоритети в житті багатьох українців. Нам слід усім пам'ятати цей день і на колінах стояти перед життям тих людей, які хотіли, щоб жила краще країна. Я скорблю разом із рідними цих героїв, скорблю з усім українським народом, хто сьогодні віддає шану цим людям. З самого початку до кінця. Я там ранений був. Що ще можете сказати? Ну що, друзей шкода. Там я їх не навіть фотографії перед смертю жінки дзвонив. А ці герої справді показали, що навіть без зброї в руках, але маючи сильний дух, віру в перемогу українську, в перемогу ідеї нації, вони показали, не боячись режиму, показали, що Україна мусить вистояти і вона вистоїть. Під час хвилини мовчання присутні схилили свої голови, згадуючи про тих, хто поклав своє життя за Україну. Також представники духовенства спільно з присутніми помолилися за спокій душі невинно вбитих. Слава Отцю і Сину, і Святому і Духу, Ти є. Героїв Революції Гідності вже можна назвати творцями новітньої історії, адже їхні імена написані в книжках та закарбовані в пам'яті українського народу. Герої не вмирають.